державна молодіжна політика і взагалі молодіжна політика в Україні. Розвиток молодіжної політики, скоріше, відбувається всупереч тому, як формується держава. Вони існують в тому соціальному середовищі, яке створили не вони. Круті, просунуті, активні молоді люди, ми не ханжі, в нас є секс. 70 тисяч молодіжних громадських організацій. Знаки. Проєкт телеканалу «Рудана» і компанії «Спільно ТВ». Щоп'ятниці о 21:30.